Ми благаємо одного перемоги і миру нашій країні, добробуту, волі і свободи нашому українському народу. Бо саме за це сьогодні відважні захисники в жорстоких боях воюють за свою землю, за нас, українську націю. Ось такими словами розпочала сумну церемонію нагородження родин 24 загиблих на війні ведуча вечора. А далі сама церемонія, її проводять міський голова та секретар ради. Ганощаку Олександру Володимировичу, солдату 92-ї окремої механізованої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Міський голова зазначив, що це нагородження для нього дуже важке. За ініціативи родичів, батьків, рідних загиблих, сьогодні дітки вшанування наших героїв, захисників, захисниць, які вже загинули, на жаль. І на початку буде вручення посвідчень почесний громадянин міста Коломи. Таке звання дає родинам певні пільги, однак не може втамувати біль утрати певен очільник громади. Всі допомоги тих розмірах, які були передбачені в 23-му році, вони будуть перенесені. Я думаю, що депутати підтримають, бо це має бути закладено в бюджеті 24-го року. Але ми маємо таку спільну позицію, що ці всі пільги мають бути збережені у 24-му році. Всі виплати дітям, батькам, родичам, всі, які є, мають бути збережені у 24-му році. Тож тепер таких почесних мешканців у місті над Прутом понад півсотні. Опісля їхню пам'ять вшанували вечором з помином. З Коломи Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».